дівчина. Знаєш, що у нас війна зли. Вітаю. Шановні кияни і гості міста, це Українське об'єднання «Свобода», суспільство майбутнього, правий сектор, українські націоналісти вітають вас з 113-ї річницею від дня народження провідника української нації Степана Бандери. Степанові Бандери тричі! Слава! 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 Нечутно! Степанові Бандері тричі! Слава! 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 Героям УП тричі! Слава! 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 Героям УП тричі! Слава! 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 Захисникам України тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Вітаю найкращим людям. Я там запрос дав. Ага, а що, а інший аккаунт у вас, друже? Володимир Тризу, після зносу. Зрозумів, зараз після зносу... підтверджу. А, ну ясно, ясно. Прокоментуйте пару слів з приводу марша. Ну ми бачимо, що навіть в таку погану погоду все одно українці виходять для того, щоб вшанувати нашого провідника. І хто б там не намагався прив'язати нас до якихось, так знаєте, маргінальних течій, ми бачимо, що це ми бандерівці, ми не маргінали, ми є серце України. Ми повинні зараз зробити все для того, щоб відродити, щоб оцей вогонь, бандерівський вогонь запалав у серцях кожного українця. Слава Україні! Раз, два! І два. Ви з Донецька, так? Ми з Маріуполя. Маріуполь. Маріуполь – це Україна. Понад усе!
Як справа? Ти так мені не прислав. Темного ОПА Української повстанської армії Мирослава Симчича. І ми говоримо про те, що йому має бути надано звання Героя України. І саме тому ми сьогодні сюди прийшли. Але ви бачите, замість того, щоб ловити злочинців, замість того, щоб знищувати ворожу антиукраїнську п'яту колону, поліція сьогодні стоїть тут, невідомо чим займається, невідомо кого і від кого охороняє. Але, товариство, це насправді не так важливо. Важливо те, що ми вшановуємо наших героїв, ми вшановуємо Степана Бандеру, який дійсно став символом української нації, одним із головних символів, який став символом національно-визвольної боротьби українців у 20 столітті. І ідея Бандери перемагає. І вона дійсно стає все більш актуальною, тому що всі ті імперії, всі ті державні утворення, які боролися проти України, які окуповували Україну, проти яких боровся Бандера, їх уже давно немає. А незалежна Україна є. Незалежна Україна, за яку боровся Бандера. І тому так далі крутить, вертить, а від одної лише згадки про його ім'я всіх ворогів України. Мене весь час питають 1 січня, і сьогодні багато питали, а от що там покажуть по російському телебаченню? Та плювати, що там покажуть по російському телебаченню. Ми святкуємо наші свята. Ми вшановуємо вже традиційно багато років наших героїв. Нам плювати, що показують по пропагандистських якихось там помийках ворога і їхніх філіалах тут в Україні. Нам абсолютно байдуже, що там відбувається. Ми маємо сьогодні відстоювати свою позицію, відкривати свою історичну правду. Але не просто заради того, щоб займатися історією. Ми не займаємося історією. Ми займаємося майбутнім. Ми займаємося побудовою великої, заможньої, справедливої, дійсно вільної, незалежної України, яка дає відсіч одвічному московському ворогу, яка не стоїть ні перед ким на колінах і не прислужує ні на сході, ні на заході. Слава Україні! Батько нас Бандера, Україна мати. Ми за Україну будемо воювати. Ось з такими словами і молодь, і всі українці різних років говорять цей клич і заряджають один одного патріотизмом, любов'ю, шаною до України. Ми вітаємо нашого провідника Степана Бандеру з днем народження. Дякую, що понад 100 років тому Степан Бандера робив українську Україну, боровся за неї. І нині він це робить. І ми йому дякуємо, шануємо. Допоки ми пам'ятаємо про Степана Бандеру і шануємо його, він завжди буде жити в наших серцях. І хочеться ще сказати, що боротьба за українську Україну продовжується. Нині продовжується також московсько-українська війна. Але я вірю, щиро вірю, що ми переможемо і все буде добре. Ще раз вітаю нашого провідника Степана Бандеру, лідера української нації, з днем народження. Шануймо його і разом до перемоги. Слава Україні! Слава Україні!